Марс, Марс. Я жду команди пілота. Пів пілота, пів, що ти по наш. Навара, навара, коректура. Канада, вперед 200, вперед 200, відбій, вперед 200. Вогонь по готовності. Треба з дронами знімати, знаєш, такі, типу, фотки, фотки пілотів, команд пілотів. О, дивись, який мурал класний, хлопчик запускає. Так я теж хочу повернутися з війни і сином запускати. Ми гесників завели, мінометники позиції знайшли. Працюємо далі. На зв'язку. Дякую. Щілину між будинків залетів снаряд. От як чотенько так бах. Вивели стіну. Ось місцеві мешканці. Люди ходять, вон, дрова таскають, воду носять. Якось виживають. І це буквально... Ну, 4 кілометри від передової, 4 кілометри навіть від ворога. Ви вообще картинку видите или нет? Да, картинка есть. Я просто сейчас попутно на руку пытаюсь выходить. Для корректуры сойдет. Для корректуры сойдет. Правее. Что там на матрасе? Как его видно? Моя вторая родина, считай. А ты живешь в Чечне? Ну да, конечно. Скажи, а вот если какие-то аналогии сравнивать с тем, как там все происходило здесь, есть какое-то сходство? Ну, один в один, только они нас хотели 3 дня взять, а тут за сколько? А за 3 часа, по-моему, хотели Грозный взять. Тут за 3 дня. Наша. Ну, все одно и то же, как по написанной книжке. Да, тут все разнаши. Что русских ущемляли, у нас были ваххабисты, здесь националисты. Да, разницы никакой, вогонь. Одно и то же. Зараз буде вогонь. Выбирать ПТГС. Сейчас пацаны придут. Нормально. Понял, это наши стреляют? Нет. Тут справа гора, за яке зараз іде битва. Той, хто нею володіє, той контролює лівий берег. Лівий берег – це вирішується все з тієї гори, висота 194. Тоді ми втратимо всі переправи і будемо на правому березі боронити Бахмут. Він, до речі, теж високий, ще вищий. Це хороший, вигідний берег. Втрата лівого берега – це не катастрофа. Але це буде важче тоді навіть по Бахмуту переміщатися.
А его же как-то надо еще подкорректировать. Ну, куда, да. Мы за дома ушли. Зараз налево. Під Бахмутом має бути перемога. Що там, Халід іде? Ну, что? Вийшли наші. Погнали. Переключись на карточку. Опа, чешу. Да, крайне. Вот это как раз этот поворот. Да, да, да. Противник атакує авіацію і РСЗВ, і ствольну артилерію в південній околиці Бахмута. Це Кліщівка, Андріївка, до каналу. Вони намагаються видавити наші підрозділи вздовж каналу. В такий спосіб прикриють свій лівий фланг і забезпечать собі вихід на західні околиці під'їзду до Бахмуту, перерізати трасу Бахмут-Костянтинівка. Я думаю, у них такі плани, знаєш, до 15-го числа перерізати, зробити напівкільце, а до Нового року зробити кільце по Бахмуту. І ми от зараз тут на півдні робимо все, літаємо, стріляємо з будь-чого, з АГСу, з БМП, міномети. Я гадаю, що багато підрозділів, у кого є нормальні вогневі засоби, не просто калаші, а те, що стріляє на 2-3 кілометри, мають це ефективно використовувати, особливо в напружених ділянках, де навіть арти не вистачає. От ми зараз на півдні намагаємося стримати противника і вірю, що нам це вдасться. Слава Україні!